Добрий день. Доброго дня. А як ваші справи? Байдуже. А можна посвідчення? Посвідчення ваше можна? Можна. Покажіть, будь ласка. Будь ласка. Гончар Олег Миколаївич, інспектор чергової частини СПД номер 1, ВП номер 1 Гальсінського. Так. А чого ви без головного убору? Якщо чесно, це забуду. А якщо не чесно? Так. Є варіанти не чесно? Ні. Ви ж повинні чесно нести себе? Звісно. Ну так. Тільки так. Зараз виправити доріг. Так, зробіть роботу над помилками.